Радіо НВ Година економіки. На Радіо НВ. Павло Шеремета. Економічний прорив. Добрий вечір, Павло Шеремета, 20.04, економічний прорив на Радіо НВ. Дізнайся нове. Ми є за 6 днів до виборів, до другого туру. І ми з вами говоримо Thanks God, it's Monday. Чудово, що сьогодні. Дякуємо Богу, що сьогодні понеділок. Ось очікуємо сьогодні в студії у нас доктора Олександра Пасхавера, вперше на Радіо НВ. Всі ми довго готувалися до цього ефіру, переживали. Ось. Але знову ж таки в понеділок сьогодні в доктора Пасхавера. Ось він у нас в дорозі, так що не хвилюйтеся. Він у нас має бути. Це я можу не хвилюйтеся, це я собі кажу, що не хвилюйтеся. Ось він в дорозі під'їжджає, бо він тільки тільки був зараз на прямому ефірі в на каналі, Прямий ось, і відповідно. Очікуємо його десь хвилини на хвилину зараз сьогодні. У нас Він відомий своєю позицією, але він краще щоб поговорив про це сам сьогодні. А я поки що розкажу про свої спостереження, тому що я вирішив, що три тижні, які мені держава дала на роздуми, то я спішити не буду. І я поаналізую, послухаю і подумаю. Ну, що є причина, чому держава дає три тижні. Адже можна було б же ж другий тур провести, як тільки є офіційні результати. Офіційні результати можна вже мати в понеділок. Ну, припустимо, вівторок. Так що, в принципі, в середу вже можна було проводити другий тур. Ну, там треба було б бюлетін, звичайно, видрукувати. Ось це трошки часу забирає. А... Тим не менше, у нас є три тижні на роздуми, і мої деякі колеги, я бачу в соціальних мережах, вони. Запитують мене, а не вже, не вже не все зрозуміло? Ні, не все зрозуміло. Ось. І мені ці три тижні є важливі, тому що я бачу поведінку обох кандидатів, і вона є цікавою, і вона є, можливо, навіть частково неочікуваною. Ось і я тому очікую навіть цих шість днів для того, щоб з'явилися якісь нові дані, нові, нова інформація. І в той же час я багато спілкуюся зі своїми друзями, зі своїми колегами, друзями, причому ну не тільки реальними друзями в реальному житті, а й друзями з Фейсбуку. Зокрема, ось я поставив там декілька постів, статусів, які були сприйняті різними. Прихильниками того чи іншого кандидата по різному. Ось деколи емоційно, деколи навіть я б сказав, агресивно емоційно. Ось ну це нормально. Я, я дивлюсь на це нормально. Ось тому, що у нас такі ну, перед виборами, тобто ось, ситуація в демократичній країні завжди є наелектризована. Ось, е, і я б не сказати, що я уважно послухав е, прихильників, е, як і президента Порошенка, так і кандидата Зеленського. Ось тих прихильників, які, е, е, які можуть пояснити е, свої аргументи. Ось і що я хочу сказати, що я скажу. Ось е, я скажу, що обидва табори є достатньо емоційні. Ось і вони справді хвилюються. Я думаю, що за ці шість днів було б добре, якби кандидати в президенти яким чином відповіли на ці переживання. Ну, давайте напевно почнемо. з, Ну, так виглядає соціологічно з меншості, тобто прихильників кандидата в президента Порошенка. Вони і це зрозуміло, що це в більшості на західній Україні, хоча не тільки в Києві, також і в інших містах. Вони дуже хвилюються, що. Президентство Володимира Зеленського може призвести до нівелювання української держави, до нівелювання української культури, до нівелювання української мови і її ролі, до зменшення ролі української церкви. Вони дуже хвилюються, як він може виконувати роль головнокомандуючого. Я вважаю, що ці хвилювання і хвилювання це дипломатичне слово. Ось, бо деколи це ну я якщо я використаю таке слово сполучення, панічні страхи, ось то я, напевно, не сильно перебільшу. Ось а ситуація настільки на наелектризована, що я напевно би і не дуже би перебільшував, якби я використовував такий термін, тому що емоції, які звучали в моїх співрозмовників, вони справді зашкалювали. Ем, ось. Е, я думаю, що за ці шість днів було б добре, якби Володимир Зеленський відповів яким чином на ці хвилювання і переживання. І це, між іншим, не так важко зробити. Ось, я би, звичайно, хотів би, щоб він це зробив, зокрема, через дебати. Ем, я думаю, що це була б найкраща форма, і вона загальновизнана, і вона є загальнодемократична, і вона є традиційна. Я також висловився з цього приводу, що непогано було б мати навіть не одні дебати, а троє дебатів, між іншим, три заходи, де кандидати дебатують. Тому що ну, якщо у нас президент в першу чергу відповідальний за оборону і за зовнішню політику, це могли би бути теми перших і других дебатів, і треті дебати в Сполучених Штатах, наприклад, робиться у формі. Ну, вони це називають таунхол, такою просто як, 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 як міської площі невеличкого міста, де можуть зібратися всі або ті всі зацікавлені мешканці міста, і задати в такій демократичній, вільній неформальній формі е, запитання е, кандидат, там. Е, ось, І вони так би, сідають в кол в коло, ну як на, на площі, е, на центральній площі міській. Ось е, якщо говорити про е, прихильників. Кандидата Володимира Зеленського, ті, які відрізняють його від е, е, фільмового актора е, Голобородька, е, ось такі є. Е, е, і між іншим, вони також були в нас тут в студії. Ось так, що я між іншим, я вважаю, що у нас в цілому е, ці е, декілька тижнів були достатньо е, збалансовані. Між е, іншим, з'явився в студії е, е, доктор Пасхавер. Ось, але я завершу тут думку. Що що турбує е, е, прихильників і е, що лякає, можу сказати, прихильників е, Володимира Зеленського е, з приводу е, Петра Порошенка? Це вони говорять е, корупційні страхи е, е, команди, яка фактично вже не буде стримана е, майбутніми виборами. Ось ну е, я не знаю скільки з е, е, добрий вечір. Добрий вечір. Е, я говорив збалансовано, тобто, бо ви почули тільки останні речення. Я також говорив про страхи, які є з точки з боку кандидатів, прихильників кандидата Порошенка. Ось, ви мені якось дайте знати, що ви готові включатися. Ось, я готовий. Я... Ви готові включатися, ви, по суті відразу. Це дуже добре. Ми в понеділок ввечері в прямому ефірі 237.0353, 0,44 -04, код Києва. Ось. Пане Олександре, я читав вашу колонку. Це було п'ять днів тому, яка була надрукована в новому времені, і ваша позиція є достатньо чітка. І я даю вам можливість самому озвучити цю позицію щоб, позиція? з приводу другого туру президентських виборів. Ну, Що я должен значить... Если говорить о двух кандидатах, угу. то, у нас двое, да, то я, вы знаете, даже к некоторому сожалению, я должен сказать, что я имею общую точку зрения. Она заключается в том, что, значит, кандидат этот, Зеленский, да, он, ну, не имеет, то есть я, если бы я голосовал за него, то я не знаю, как он будет себя вести. Это убийственная фраза. Убийственная фраза. То есть я ни за что не буду голосовать за депутата, где я не знаю, как себя вести. Вот если вы в этом имеете в виду, то, по-моему, у меня совершенно чётко. Тут вы выдвигаєте президента Прошенкова як кандидата. Е як мінімум це ви сказали своїм голосом у нове время. Вот я вот я сказал, как я сказал. То есть я не несомненно я буду голосовать за него.

Ну, я вже сказав, я не можу голосувати за Чека в отношении которого... Це Зрозуміло. Ви не будете добре. Ви ж нас не запитують проти кого ви будете голосувати. Нас да. запитують, за кого ви будете голосувати. Ну так, да? значить, я тільки один чоловік, за якого okay. я буду okay. голосувати. Okay. Да? Дивіться, я тут пограю трошки... Проти нет таких да? адвоката іншої сторони я це робив, mm -hmm. межі, коли сиділи ваші колеги yeah. в, yeah. в цьому кріслі і mm -hmm. uh, пояснювали, чому вони будуть голосувати за кандидата Зеленського. Я тоді був трошки. Очень денек... У іншій услышу, стороні, е, е, вон, їх, я тільки що про це говорив, я напевно ще раз про це про це скажу. Їх турбує е, е, корупція, яка є, я думаю, що ну, достатньо загальновизнана і загальновідома. І їх ще більше турбує, що коли немає обмеження наступних виборів, то. Е, що значить обмеження наступних виборів? Ну, дивіться, зараз президента Порошенка є е, е, обмеження цих виборів. Тобто, Uh, ну, не, не бажано робити оточення, можна сказати. Нема ну, давайте акуратніше, давайте м'якше, да. давайте спокійніше. У нас да. вибори. Добре, так. 22 квітня. Це обмеження зникає. Так. Ось їх не чекають наступні вибори. Так. Ну і що ж? Вас? Тобто вас не турбує. Uh, як може сказати? повести себе оточення? Тобто ви, ви хочете сказати, що я маю ви по тому, що чек отримує другий срок. Так, я розумію. По-перше, яке... я... Ну, ну, я не можу нічого говорити, може він щось буде міняти, це інший випадку. А ну... чому не поміняти перед виборами, чи іншим? Це ну, його право, це речи... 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 не моє nee, дело. Да? Це його справа, як президента країни, Ми обираємо президента країни, то тобто це М -м. я вважаю, що це наша спільна справа. Між іншим, він вже поміняв, або як мінімум звільнив двох голів обласних державних адміністрацій. Моє діло – оцінювати, як він міняє, якщо він міняє, як він міняє угу. і, і таким образом либо э, підтримувати це, то тобто, є з більшим ентузіазмом голосувати в нього, либо вплоть до того, що я можу відказатися голосувати, якщо буде щось таке, що мені дуже не подобається. Okay. Mm -hmm. uh, Окей, І давайте подивимося на ці 5 років uh, президентства Порошенка з точки зору, з точки зору економіки. Uh, ви в своїй колонці також наголошуєте, що зростання було, воно не було достатньо швидким. Це воно... uh, 3% рост дуже uh, характерно для України. Якщо розповідати, вот, uh, то це були різні форми росту. Але якщо ви знаєте, якщо ми візьмемо середню, за эти годы и его падение, и его рост, это и будет приблизительно какой-то такой трехпроцентный рост. Это не самая лучшая характеристика страны. Но мне представляется, что для того, чтобы, например, изменить, в принципе, например, выйти на тот уровень, который мы бы хотели, там 5-7%, то люди не очень понимают, что они ожидают, что если мы выберем какую-то хорошую команду, То ця команда може обеспечити 5-7% росту. Я так не вважаю. Я вважаю, що для того, щоб ну, я бы росту, перестроїться, весь народ. І давайте перед тим, як повинен пробудуватися весь народ, ми поговоримо в нашій другій частині. Ми зараз підемо на невеличку перерву. Залишайтеся з нами в студії Олександр Пасхавер. Це радіо НВ. Дізнайся нове. Павло Шеремета. Економічний прорив. Ми продовжуємо з Олександром Пасхавером, доктором економічних наук, радником практично всіх українських президентів, майже всіх українських президентів. І ми якраз зупинилися з нашою першу частину на, напевно, на найважливішому запитанні Олександр Йосиповичу. Отже, у нас зростання 3-3,5%, і це. В хороший рік, ось тому, що у нас був і спад 15 причому вже двічі за останніх 10 років. Е, ну, другий був з приводу війни, е, так що тут важко звинувачувати саму економіку, е, ось. Але ми не відскочили, як ми не підстрибнули, як це наприклад зробила грузинська економіка, також після війни, хоча там війна була набагато коротша. Е, і ви сказали, що ви знаєте, чому українська економіка не може зростати 5-7 Або вы тоже знаете, что треба для того, чтобы украинская экономика взрослала 5-7%. Я, я знаю только одно: что если мы постоянно, если мы посмотрим на наши 28 лет, у нас разные были скорости, но э, очень важно, что у нас падения были очень большие. Да. То есть мы слабая экономика. Вот так можно характеризовать нашу экономику. Поэтому мы имеем 3% там, где нужно 7%. И мы имеем 15% падения там, где, может быть, нужно тоже 7%. Да? Тут объяснять, почему мы такие слабые, я не да, могу. Давайте да. поясним. Ну мы, ну, мы такие, то есть... Э, э, что, почему? Я могу сказать, да, если вы хотите. Да. Да. Я да, тоже вы, хочу. Да, э, смотрите. Э, предположим, 500 лет я поинтересовался. Украинский язык существует ну, в том виде, в он есть, 500 лет. Угу. Ну, предположим, это и есть 500 лет существования этноса. За эти 500 лет рядом с ними, знаете, вот я хорошо помню, как я читал море литературы, потому как поляки за эти 500 лет и русские, значит, дискредитировали украинцев. И я задал себе вопрос, а почему украинцы не могли бы то же самое делать с поляками и с русскими? Значит, они, у них по отношению к этим двум народам было ну, меньше агрессии. Я так понимаю. Вопрос не в том, что они больше или меньше, это были достаточно большие народы. И потом мы знаем примеры, когда маленькие народы тоже достаточно агрессивны. Значит, поэтому за эти 500 лет украинцы не сумели создать ни одного государства. Ни одного. Это были попытки, но это все. Нет, государство это вот вот сейчас это первое государство с полноценным набором функций. Потому то, то что... Казацкая держава и с 2017 держава... року это было. Були... Это не, гос... не, неполноценное не государство. государство. У них не было. Море функций у них не было. Понимаете? У них была армия, может быть, но функций не было. Uh, полноценных. Тут я думаю, що історики, напевно, посперечалися, але але окей. Ну, хорошо, ми, ви можете ми, сказати, викономісте, що... викономісте. Добре, і да. це і просто поясніть, який це зв'язок тепер зі слабою економікою? З слабким державою, мені не зрозуміло. Слабо... Економіка слабким державою. Ага. Ну, значить, по якій-то причині, це можна, це должны як раз історики пояснити, або етнографи, е українці не змогли, тож вони мені агресивні. Такова история. Я не, могу сказать, я не могу сказать, что я их измерил. Я могу сказать, что если смотреть на историю, они менее агрессивны. В этом смысле те, кто управляет Украиной сейчас, должны учитывать этот исторический фактор. Uh -huh. Это значит, что защита должна быть жестче. То есть такие вещи не меняются быстро. Понимаете? И в этом смысле я думаю, что это объясняет, почему... Значит, мы не имели тех государств и тех параметров, которые имели наши соседи. Хорошо это или плохо, Ну, это глупо рассуждать, потому что народ что имеет, то имеет. Но зато лидеры народа должны это очень хорошо понимать и учитывать это в своей политике. Я уже сказал, что если нас Первое, что я сказал, что народы не меняются, или меняются очень медленно. Если нас окружают более агрессивные народы, то мы должны это учитывать в своей политике. Чи це не тягне за собою необхідність а. сильной державы, без сильной экономики? Сильная экономика, это давайте не говорить о сильной экономике. Сильная экономика, она, это есть продукт всего народа. Значит, если, он... если отношения между людьми таковы, что общественное поле достаточно хорошо для эффективных проектов, тогда получается сильная экономика. Если люди, скажем, что меня больше всего поражает в характеристиках, ну, в разных, многочисленных характеристиках исторических украинцев или нынешних украинцев, это тотальное недоверие. Угу. Недоверие делает нацию слабой недоверие интересно, что это не просто недоверие к, скажем, государству, нет, недоверие ко всем институтам, и недоверие к друг другу. Это говорю не я исследую этот вопрос, а я цитирую просто. Угу. Добре, Но... а ну, добре, давайте я я, я, я про Владу скажу, а давайте mm -hmm. між собою. А как вы тоді поясняете феномен Майдану и феномен э, добровольцев? Недоверие не значит добровольцы, значит это меня самой это очень занимало. И я понял, что украинцы сильны, то есть очень крепки, и у них очень сильные связи, как у этноса. И они не доверяют государству на протяжении 500 лет. То есть у них они не государственные люди. То есть исторически они не государственные люди. Сейчас это им мешает. Кроме того,. 70 лет в СССР, об этом обычно не говорят, но шел негласный отбор талантливых людей, ну, а талантливые люди есть в любом народе, в том числе, конечно, и в украинском. Но каким образом эти талантливые люди, которые хотели быть политиком, каким образом их, уст... как относился к ним Советский Союз? Значит, они становились либо русскими в Москве, то есть отказывают своего языка, либо заграничными только не не украинскими э, политиками, только не украинскими лидерами, понимаете? Это тоже сказ... Значит, это тоже негативно сказывается на наших нынешних попытках построения государства. А с приводу недоверия до власти, в нас правде есть. Причем неважно даже хороший. А, чи ця не є спровокована? Зловжиманиями, владой. нет, я вот нет, я, я говорю: нет, вот почему. Okay. Если вы посмотрите на русскую э, власть и русский народ, вы увидите, что власть в разных культурах, в разных народах по-разному элита, русская элита достаточно отделена от русского народа, украинская элита она э, близка к своему народу это понятно почему потому что русская элита это имперская элита Царская. они выработали да они выработали uh -huh. такую отдельность uh -huh. украинская нет поэтому я смею думать что когда мы характеризуем русскую элиту то мы должны говорить о собственно замкнутой системе когда мы характеризуем украинскую элиту мы можем говорить о том что она воспроизводит черты своего народа Вот когда ми говоримо о наших проблемах, то ми именно так і говорити. например, там я не знаю, росте медленно, то це проблема не тільки еліти, ми не можемо только тільки. Я можу я цього не роблю в програмі. Я думаю, що ви ви знаєте мене. Тобто, я мене навпаки навіть критикую достатньо багато, що я за багато відповідальності перекладаю на народ. Ось, тому що. Ну намер... ми... не на всякий народ. Ми... Я тільки що говорив, що русний канал. Народ на наш народ, не на да. Да, да, говорю да. про Україну. Да. Ось, тому що я кажу просто, що ну, просто замало підприємництва, замало підприємців, замало підприємницького духу, замало малих і середніх підприємств. І це не тільки проблема там, віджимаючої держави, а, хоча таке є. Але просто що замало активності, ну, можливо, замало освіти, мені здається. Це зв'язані речі. вы так хорошо, красиво вы, вы, выродились, віджимаючи держава. <laughs> несомненно... Вы можем сказать технично, эк -э экстрактивно держава. Нес, несомненно, 400 лет реально в статусе колонии ослабило и тем более элиту, ослабило ее, тем более, что А як ви говорите, вжимаю, держава не давала становиться. Ну, і, в, і вона знищувала активних, вона знищувала да, цих да, не, вона не тільки знищувала, Українці дуже багато, становилися русскими. Тобто, в якомусь -то вони теж унічтожені, як українці. Да. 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 Або переїхали. Да. Оксана Ревосвич, добре, а якщо ми дивиться, ну, я думаю, що ми більш-менш діагноз ми проговорили. А давайте трошки про рецепт поговоримо. Добре, хто б не був би президентом 22 квітня, давайте трошки помріємо, добре? Ну, з тими з, у, ускладненнями, з тими обмеженнями, з тими особливостями, які у нас є, які ми тільки що проговорили. Да. Який, є, який був би ідеальний варіант економічної що... От це знаєте, як говориться, якщо б бы директором був я. Да, женщина, да. Президентом, якби були ви, да. якщо ви хочете так помріяти, перше, що я да. <laughs> это очень противна роль. Uh, перше, що я би сказав, нам треба uh, учити народ. То есть создавать некие структуры, потому что если мы обратим внимание только на элиту, то мы будем неправы. Значит, элита не воспроизведется такой, как мы хотим, если мы не будем влиять на народ. Угу. Значит, нам нужно тотальное образование народа, э -э чему учить государственности. Угу. Понимаете, украинцы вот в этом смысле, они очень отличаются, даже вот со своих соседей русской. Русский человек, даже если он вор, он государственник. Украинец не привык к этому. Он, я уже мы с вами только что говорили о том, что он скорее недоверчиво относится к государству. Это должно быть изменено. То есть государство должно э, работать над тем, чтобы вызывать доверие. Э, это очень тяжелая работа, и это длительная работа. Поэтому, если вы меня спросите, можем ли мы быстро стать государственной страной, такой в том смысле, в каком я говорю о других странах. Вы скажете, что нам не, не может. Десятилетие. Да, да. Но если мы ничего не будем делать, так мы проиграем. Надо начинать тотальное обучение людей государственности. Хорошо. Другое. А что вы хотите другое? Что как бы сделали, если бы были директором? <laughs> Чи Одно это не так мало, да. Э, значит, доверие. Окей. Доверие. Каким чином? Откуда может идти доверие? Конечно, доверие между людьми – это длинный процесс. Но государство должно вызывать доверие не только своей честностью. Доверие – это особая политика. Uh -huh. Особая политика. Вот я сейчас наблюдаю за тем, как ведут себя руководители нашей страны. Очень uh -huh. часто они вызывают недоверие, потому что они не чувствуют, как человек должен себя вести, чтобы вызывать доверие? Uh -huh. Интонация, подбор слов, э, в мелочах быть честным. Э, и э, вот эта вот политика доверия, это то, что абсолютно необходимо как бы сделать государственной политикой. Жить, а этот, например, этот тон, э, который используется, мне кажется, что оба компаниями, мы... Ну, такие, достаточно агрессивные, мягко кажучи, и достаточно, очень часто, Если друг на друга, сторон. понимаете, как, если идет конкуренция, я, мы же, ну, я думаю, довольны тем, что у нас конкуренция дуже, в политике. Дуже, да, дуже, конечно, да. конечно. Но, я хочу сказать, у нас конкуренция в политике, но мы не научились конкуренции. Mm -hmm. И народ тоже не научился конкуренции. Поэтому, конкуренция у нас, как бы вам сказать, всякая вещь э, совершенствуется в процессе практики. Понимаете? Mm -hmm. Я наприклад, меня не волнует, що конкуренція у нас іноді приобретает смешные форми або агрессивные форми. Я вважаю, що ми просто учимся. Я біжі, що я рахував це й наш тур. Тобто, якщо рахувати всі тури, yeah. ось це й тур, тобто і це вже ну, практично з 91-го року. Ось, це вже такий достатньо... Тренировка хороша. Ну, я думаю, що це достатньо, достатньо тривалий процес. Ось, яким рішим наші сусіди, ну, туди далі, на північ і на схід, їм, їм ще треба це проходити. Ну, я можу сказати, що у мене повно знайомих москвичей. Угу. Я вчився в Москві, в аспірантурі. І вони зовсім не скриває, говорять, що вони нам завідують. Ну, потому что они либералы, мои знакомые. Аналогично, аналогично. Да, я, да. Я, я, я разумею, вас. Я ж, ну, оскільки ви, ви заговорили про ціннісні речі, і ви про них часто говорите, тому я не є здивований, але ви також наголошуєте на цінностях самовиживання і цінностях Развиття, розвитку. А, тобто, А як перейти від цінностей виживання до цінностей розвитку? Це длітний процес, і цінності самовиживання ми що говорили, що така слабка страна, така сильна страна. ценности самовыживания это это необходимый э, форма существования сла, слабой страны э, без этого мы бы не выжили вот э, когда например развалился Советский Союз то что меня больше всего поразило я не знаю как вас поразило нет насколько Украина легко пережила в сущности отсутствие государства она пережила это отсутствие государства ведет к ужасающим последствиям Я это видел, например, и на Пригрузии. Э, Украина абсолютно спокойно, социум самоорганизовался. И не было никаких эксцессов, которые бы э, ну, нас э, негативно мы к ним отнеслись. Что я я надеюсь, оптимистичным знаком. И мы розширимо цю тему в нашій завершальній частині. З нами це. У нас спасло. Я говорю, що вот Радіо НВ, концерт. дізнайся нове. Ми ми повернемося за за, за деяких хвилин. Павло Шеремета економічний прорив. Це наша завершальна частина економічного прориву сьогоднішнього, який є завершальним в свою чергу перед другим туром. І тому, ну, це є якось більш-менш чи в центрі, чи нашій голові в центрі уваги і маю на увазі так чи інакше. В студії Олександр Пасхавер, легендарний український економіст, і ми зупинилися на цінностях. Ви є членом Несторівської групи. Ні, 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 ні. Я, я би сказав, що всі члени Несторівської групи, мої приятелі. Ну, я ні не члені. Ага, групи. окей. ви прихильник. Ви є приятель. Я не сумнів. Ви приятель да. членів. Очі многих із них просто жоці дослідження, про яке я вас запитався mm -hmm. про цінності виживання і самореалізації, вони є, ну вони асоціюються мені з цією групою. Ось ні, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. як, як я придержується ідея тому, що цінності визначають нашу житті, як і каже наш ваш колега. Mm -hmm. а, ну він знаю, що він член чиві, також прихильник mm -hmm. а, Ярослав Грицак, що цінності намазуються That's на хліб. Exactly і тому, коли я вас запитав, що би ви робили, якби ви були президентом, власне кажучи, я думаю, що це запитання не є таке далеке від реалій, тому що ви радите президентам. А давайте, Олександре, я походжу з вами з приводу освіти, з приводу ціннісних речей, з приводу необхідності зміни цінностей. Практично кажучи, 19-й рік, рік пікових виплат з наших боргових. Чьи у вас э, думки, рецепты э, с приводу негайных дій, э, ну скажем так, відразу после Ну Платить надо, платить надо, тут нет никаких проблем. Э, и я уверен, что у нас не будет по поводу этого каких-то катастроф. То есть страна много раз показала уже на протяжении десятилетий, что она платит долги. Так что в этом смысле я могу успокоить. Всех тех, кто, кому мы должны. Что касается мне не кажется, что наша политика одалживания катастрофична. Мне это не кажется. Мы достаточно сдержанно это делаем, и особенно нынешнее правительство уменьшает долги. И я еще раз подчеркну, что идея о том, что не надо брать деньги, это идея, как бы вам сказать, неразвитых стран. Развитые страны одалживают, и никаких проблем в этом в смысле нет. Это нормально, там. Да, абсолютно нормально, да. Конечно, если вы при... ну, Опять же, когда я говорю, что вы можете взять слишком много, но вот я знаю, что, например, Япония взяла гигантские суммы. ВВП і нічого теж замечать наразі стане. Там на там, насправді, що 200-250%. Ну, нічого. Борг до ВВП. Ну, вони живуть непогано останніх 60 років вже і там ВВП на душу населення, по-моєму, разів 20 вищий. А, між а чи є якісь. Я пам'ятаю, у нас була така ж дискусія ще в одному з клубів. Ми обговорювали це питання продуктивності української. Ви напевно досліджували його, як продуктивності. Ні, ні, я дуже добре розумію, дискусія. Чого? А продуктивності праці, наприклад, продуктивності. Ні, але є пряма зв'язка між тим, як мало ми. Какова наша эффективность и наша производительность? Это просто достаточно похожие термины. И нашим позднейшим mm -hmm. доходом на душу населения. Абсолютно. Это, это просто есть прямая связь. Добро, А чему такая низкая продуктивность? Это интересный вопрос. Но мы уже много обсуждали тут, например, свойства. Ну, если я вам скажу, что это свойство народа, это, конечно, будет обидно людям, но... Ну, я это факт. Ну, тобто... Я утверждаю, да, что народ любит, и очень многие, заискивая перед людьми, любят утверждать, что это плохое начальство. Да. На что я отвечаю обычно в таких спорах, что вы выбираете, вот на протяжении 28 лет вы уже множество раз выбрали на разных уровнях, ну это сотни раз, вы выбрали свое начальство. Почему же вы все время им недовольны? Вы же, вы что, не можете исправиться или... Значит, тут дело не в этом. Если... Э при свободном выборе у нас есть низкая производительность в целом по стране. Это значит, что есть что-то в ментальности народа, который, который способствует низкой производительности. Но я хочу все-таки сказать, что когда у вас 400 лет, вы были зависимы, вы были колонией, то весьма вероятно, что эти свойства были не просто свободно приобретены народом они были навязаны народу, поэтому сейчас я уверен, что после того, как мы стали действительно, а я считаю, что реально мы стали независимой страной, только пять лет. Вот пять лет мы стали после Майдана. Я думаю, что мы увидим, мы еще увидим, молодые тем более увидят, как эти свойства будут уходить, то есть украинцы на практике воспроизведут некоторые черты европейских стран, и я могу сказать, что пройдет несколько десятков лет, Европа станет европейской страной, но я должен огорчить, бедной европейской страной. Ну, это в, в, в перспективе. В Ближайшие в десятилетия, да. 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 А, скажите, а как а поднимать все-таки? Ну, то есть такие рецепты. Тобто, я думаю, что мы не Нет рецепта, поставили... Нет рецепта. Это свойство народа. Это, это рецепт такой. Если вы находитесь в среде, в которой все имеют некоторые эффективные свойства, то через несколько десятилетий... ви їх приобретете. Ні, це зрозуміло. Дивіться, це зрозуміло. А можна... Але, дивіться, але, дивіться, ну перш за все. Ну, слушай, якщо ну, я вже так сказав, що я б учив би людей. І так О, далі, вчити, да. дивіться, освіта і інфраструктура. Дві речі, які ну, доведено, що вони піднімають продуктивність да, Так, Я з вами повністю згоден. Да. Окей, тут ми погоджуємося. Тільки не думайте, що це буде... Э... Ну, решение проблемы. Это будет медленное догоня... догоняние. Ну, это да. будет решение проблемы, но это будет десятилетиями. Да, А теперь, смотрите, а такая речь, конкуренция, мне кажется, что это также поднимает продуктивность, если ты заводишь... Ну, если... Кстати, конкуренция имеет тоже параметры совершенства и несовершенства. Если у вас все остальные параметры рыночные недостаточно хороши, то И ваша конкуренция недостаточно хороша. Так, ну такая как у нас зараз, тобто она, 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 она недостаточно свои... хороша. Не, не, она конкуренция хороша даже даже если она несовершенна, да, а. потому что без конкуренции... ну понятно, без конкуренции идет загнивание. Но есть правила, и мы в Украине нарушаем все правила. Для нас я могу сказать, как я сам, как человек. Для меня, как для Украинца, который и родился в Украине, и живет всю жизнь в Украине, нарушить правила недолго, не тяжело. Меня не мучает совесть. Понимаете, если, конечно, какие-то правила. И это, мы это сможем изменить. Вот, например, я часто живу в Америке. Меня потрясает, насколько. Я, я приведу пример, это, если есть время. Я говорил с американцами и говорил, что вот если у меня вот я вижу голодного ребенка маленького, и я хочу его накормить, и у меня нет денег, то я пойду украду булочку в магазине и покормлю этого ребенка. Это правда, я так сделаю. я украду, но меня это совершенно не будет занимать, потому что накормить голодного потому ребенка что, важнее. Что, да, импориты, важнее, просто да, важнее. Да, да. І вот тут я спілкувався з тим, що американці починають смущатися, коли я так говорю. І вони кажуть, що ні, ми так делать не зможемо. Я кажу, а що ж ви будете делать? Що угодно, не это. Останнею, а видите, таке питання. Я багато читав, я, на жаль, не був в країні в цій, в, в, в Ізраїлі, але так. з того, що я читав, то так звучить, що є ще один народ і ще одна нація, яка теж якби мені, ну, так як пишуть, вони якби не дуже прихильники правил. Це так чи ні? Я не изучал этот вопрос. Ну, вы даже знаете. Но даже я даже хочу что сказать, может быть, это будет интересно слушателям. Да, да, да. Когда я заговорил с моим знакомым израильтянином и сказал, что мы евреи, поскольку я еврей, то он меня перебил и сказал: нет, это ты еврей, а я израильтянин. Израильтян, да, да, да. Да. То есть это уже совсем другой народ. Да. Это совсем другой. Это не советские евреи, это другой народ. Я думаю. Я не можу сказати, точно я не вивчав, але думаю, що там буде, ніж, наприклад, в Європі. Да? Чи, чи Сполучені да, да. Да, ага. да. Ам... 237 03 53 якщо хтось хоче зателефонувати і задати запитання. А, а, тут на, на, на Вайбері в мене є: а, чому, чому пасіонарії на Майдані після нього не володіли ситуацією в державі? У мене ну, супутнє запитання: ви, ви радите. президентам, премьером. Мы, это преувеличение. Иногда, иногда, они, слушают. иногда, иногда да. они слушают. вас Иногда они слушают, но никогда не слушают. Мы никогда <laughs> не в одной комнате разом с вами. Чему Почему они не всегда слушают? А почему они не так часто слушают? Я понимание? думаю, я думаю, что президент страны – это очень самостоятельная личность. И его взгляды очень хорошо сформулированы. И он воспринимает советничество как некую информационную помощь, но не как учебу. Поэтому я вообще думаю, что редко когда, бывает, я могу сказать, бывает, когда вдруг человек говорит, о, так я и сделаю. Но это очень редкий случай. Обычно это просто он информационный, вот советников речи, советы, это такой информационный фон для коррекции, небольшой коррекции своих взглядов. Візьмемо а у нас є дзвінок. Слухаємо вас, добрый вечер. Добрый вечер. Анатолий Городшов. Добрый вечер. Хотел бы поапеллировать, а точнее поспорить с господином Пасхавером. Ну, во-первых, доверие, недоверие к власти, почему слабая Украина страна и как это связано с ментальностью украинцев. В России во власти в основном государственники, а уже потом воры находятся. В Украине как раз все наоборот. У нас за все почти, 20, ну, почти 30 лет в основном воры и коррупционеры, а потом может быть государственники. И история с территориальной целостностью. Украины и превращения России за счет Украины. Этому подтверждение является. Теперь, почему Украина слабая страна, как господин Пасхайр утверждает, и почему это якобы, подчеркиваю, это слово связано с кажущейся ментальностью украинцев. 1991 год. Украина... Входит, ну, по крайней мере, дойчи банк тогда оценивала. Давайте у вас є і, запитання, і, ага, або, або завершить думку, бо нам треба буде завершувати ефір вже скоро, щоб професор Пасхавер відповів на ваші, на ваші думки, в нього і відповіді. В 91-му году Україна була і по численності населення, і по уровню производительности труда по ввп на душу населення, і по технічному, по научно технічному уровню розвитку в число стран. Началось дальше почти 30-летний 30 -30 период разграбления и ограбления Украины. Добре, я зрозумів. Я, я думаю, что мы готовы на це реагувати. Дякую вам. Ну, последнее. Да. Вот это значит началось разграбление Украины. Интересно, кто ее грабил? Это, я, это как раз и говорит о том, только я не люблю таких терминов, я могу сказать, что Украина получив независимость, э, еще не умея управлять страной, э, получила ущерб от своей независимости поначалу. Это довольно обычное, э, довольно обычное занятие. Посмотрите на множество стран, которые освободились от колониальной зависимости. Они поначалу очень страдают от своей независимости. І, но мы уже наблюдаем, слава Богу, за эти 28 лет, что мы выходим из этого положения. И я не вижу в этом ничего обидного. Это нормальный процесс, и Украина как раз довольно неплохо справилась. Ним. Я хочу ще запитатися вас. Я знаю, що ми, коли говоримо про те, що ви радите або вас запрошують. Можна владці, вони вас... Часто запитують, який може бути найкращий сектор або галузь економіки для інвестицій. Я пригадую, що це зокрема і під час попереднього режиму, говорили, там, очевидно, літакове будування, космос, ще щось. І ви сказали, а чому не кастрюлі? Поясніть, будь ласка, цю. тезу. Це доволі нелепа. Ні, так це не вони. Це ті, хто управляли страною, вони вважали, що, наприклад. А авиация или космос, это что-то очень почетное. А кастрюли, значит, я как экономист, у меня очень простая точка зрения, что та отрасль лучше, которая эффективнее. Если кастрюли производить эффективнее, чем космические аппараты, их надо производить. Это не значит, что мы должны бросать космические аппараты, но я должен прямо сказать, что космические аппараты, э, я... Глубоко уверен, что там не чистая экономика. То есть есть множество занятий у государства, которые руководствуются не только чистой экономикой. А производство кастрюль частных это чистая экономика. И если они эффективнее, чем эффективнее именно как в частности в предпринимательстве, то ими надо заниматься. И ну, в даному випадку це буде рішення з підприємців. предприемцев. А як можна, а, на ваш погляд, економіста, яким чином можна... стимулировать малые <маленький> и средний бизнес, стимулировать предприимчивость. Надо его не преследовать, стимулировать надо. Значит, есть только два фактора, которые, к сожалению, у нас не, над ними надо работать. Первый фактор – это все-таки высокие налоги. А высокие налоги связаны с тем, что мы относительно высокие налоги. Тут есть есть о чем долго говорить, потому что предприниматель умеет снижать эти налоги. Но так или иначе, наше государство не идет таким путем, как, например, Ли Куан Ю. То есть мы должны для того, чтобы пойти таким путем, мы должны изменить все государство. У нас не должна быть такая мощная армия и так далее. То есть это другой совершенно подход. Понимаєте, вряд ли ми таким путем. Там, я думаю, що більше проблема з пенсіями, ніж ніж запрошення. Пенсія теж да. дуже важливо, да, да, да. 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 Нас, ну, у нас соціальне обов'язки дуже високі, традиційно, да. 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 Ну, і шості старіння населення відбувається. Да. У нас просто менше людей, які працюють, які обслуговують да. а, цю да. солідарну систему. Ви сказали, що там два фактори: і другий. Фактор, два фактори, чого? Чого? Два фактори. Як можна підвищити підприємництво і середній бізнес? Первое, это налоги снят. И э, государство, e чиновничество, украинское e чиновничество e еще до сих пор, имеет черты e советского чиновничества, лесни в свое дело. І вважати підприємців і бізнес, вважати ворогами, спекулянтами. Каке-то Це такое некрасиве заняття. Ми змушені, на жаль, завершувати. В студії був доктор економічних наук Олександр Пасхавер. Читайте його колонку у нас в новому вірі з, з приводу політики. Дякую вам. Вам усвідомленого вибору в неділю, 21 квітня. Це був Павло Шеремета і економічний прорив. До зустрічі через тиждень. アンドウェア。